В районі Авдіївки та Донецького аеропорту під ворожим вогнем кожен наш опорний пункт на передовій. Вдень українським військовим дошкуляють снайпери, а з настанням сутінків починається канонада з великокаліберної зброї. Понад 230 мін і близько 30 танкових снарядів прилетіли за минулу добу на позиції армійців. Ірина Баглай про ситуацію там докладніше. Крайня позиція під Ясиноватською розв'язкою, і навіть не віриться, що в кількасот метрах від нас вже позиції бойовиків. Так спокійно. Але висовуватися з окопів не варто. Так само учора таку тишу перервали бойовики мінометним вогнем. Ось зараз 13:30, може в будь-яку секунду початися обстріл. Все почалося з провокацій. Спочатку 120-й міномет прилетів, ну, в цей район, де ми зараз знаходимося. Потім почали крити взагалі по посадці. І потім пішов 82-й міномет. Командир показує лісосмугу, з якою під уже традиційний поблизу Авдіївки мінометний обстріл бойовики цього разу вивели на вогневі позиції танки. Уперше за півтора місяця. Під прикриттям мінометів виїхало два танка. Звідки? Із посадки почали працювати по нашим позиціям. Піхотинці не розгубилися, і гармату 125-го калібру змусили відступити. Від шквального вогню з гранатометів танки російських найманців просто втекли. З нашого боку ані поранених, ані загиблих. А от ворогові пощастило менше, кажуть бійці. Порушивши режим тиші, бойовики самі ж запросили перемир'я. Та які там мінські домовленості? Стріляють, звісно. Спочатку таким мінометом починається, а потім важче. Іван у дозорі пильно стежить за позиціями ворога. Під рукою бійців завжди є гранати. Адже не лише з допомогою артилерії найманці намагаються наблизитися до своїх колишніх позицій. Вони питаються підлізти сюди поближче. В них тут, виходить, є проходики прориті. Маленькі окопчики. І вони по них присуваються, вони глибоченькі. Тобто вони можуть ходити собі в повний ріст. Тут ми ось як наблюдали пару днів назад, то я ж кажу, видно, що риють, що тільки земля летить зверху. Зараз алмази пострілюють. Видать, увидів движення і починають пострілювати туди. От якщо тут пахкають, то розривне. Шахта Бутівка, напрямок селища Опитного та позиції під Ясиневацькою розв'язкою, останнім часом постійно під прицільним ворожим вогнем. Наші оборонці кажуть, у противника ротація, завели нові угруповання. А в мережі на сепаратистських сайтах оприлюднили наказ ватажків найманців – всюди зняти російські прапори. Ірина Баглай, Антон Чиженко, з Донецької області, новини, телеканал «Інтер».